Підсадка матки в відводок чи в сім'ю. Підсадка бджолиної матки. От я хочу показати, як я підсаджую матки у відводки чи бджолину сім'ю. Хочу звернути увагу на один важливий нюанс, на одну деталь. Значить, у нас маточка Тройзик 1075 F1 від нашої матки штучного запліднення карніка Тройзик 1075, запліднена трутнім австрійка Пернера. Оця маточка F1 у нас, я хочу її підсадити цю сімейку. Значить, обично ми ложимо клеточку і підсаджуємо матку так на троє суток, ложимо клеточку і залишаємо її. Я хочу звернути увагу на таку деталь, що я клеточки, я знайшов, що краще їх класти от так. Тобто цими решоточками до гори. А внизу у нас виходить глуха кришка. Тобто так я її ложу, у бджіл є доступ до матки, контакт. Тобто вони можуть обліпити клеточку і контактувати з нею. Але якщо матка захоче від них втікти, то вона лазить по дну, по глухій кришечці. І її ніхто там за ножки не дергає на глухій кришечці. І також вона може сховатися в це відділення, тут забігти. Тобто така от маленька деталь, на яку я хотів звернути вашу увагу. Підсадка плідних маток у відводки. Це у нас карніка Тройзик 1075 від матки штучного запліднення Тройзик 1075.